До створення ветенанок художниця Анна Скрипало в своїй творчості йшла поступово. Спочатку, каже, в студентські роки займалась графікою, живописом, скульптурою та декоративним мистецтвом. До ветенанок прийшла після обласної олімпіади. Була тема ветенанка для всіх загальна, і тема була Лесі Українки. І саме з цією ветенанкою Лесі Українки, на яку виділося виконання 4 години, після чого зібрали, я взяла перше місце на обласній олімпіаді в студентські роки. Після того заслужений художник України Микола Леонтійович Мельничук сказав, що краще тобі займатися ветенанками. Особливість 3D-ветенанки, яку, каже художниця, вигадала сама після експериментів – багатошаровість та об'ємність малюнка. Композиційною основою ветенанки, з-поміж інших творів, є ідея. Мисткиня показує ветенанку, яка для неї стала визначальною в творчості. Це моя робота «Ялинка». Вона була перша, яка пройшла відбірковий тур, перемогла і була виставлена в Києві. Саме вона мені дала можливість повірити в себе. Анна показує портретну композицію ветенанки. Каже, з кожного вирізаного шару можна створити окремий малюнок. Я люблю завжди починати все з світла, і в мене головне є завжди світло. Тому я, коли дивлюсь на фото чи так на людину, я виділяю собі світло. І працюю тим, що я спочатку зображую, вирізаю світло, яке падає на людину, відображається, а потім залишаю, вирізаю меншу освітлену частину, тобто на півтінь. В школі номер 7 міста Хмельницького Анна Скрипало почала працювати в цьому навчальному році після виходу з декретної відпустки. Каже, для її учнів мистецтво творення ветенанки – новинка в навчальній програмі. Коли маленькі деталі, їх потрібно вирізати, і щоб не порвалося. Бо коли воно рветься, то потрібно заклеювати, і воно потім видно. Як десь приглянешся, воно видно і виходить, що ветенанка вже виходить некрасиво. Вони можуть прикрасити кімнату, там на вікна їх можна вчепити. Зірка, сердечко то теж є, дім такий великий є. В школі Анна Скрипало організувала виставку робіт своїх учнів. Ветенанки прикрашають вікна класів. Художниця каже, робота з дітьми – теж своєрідна творчість, коли допомагаєш їм творити малюнок. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.